Фактично близько 150 мільйонів ми уточняли. Уточняли це і перерозподіл, і, скажімо так, отримання державних субвенцій, майже 14 мільйонів, 10 мільйонів на доочистку води і майже 4 мільйони на придбання техніки і обладнання для шкіл. Це, знову ж таки, підтримка військових частин української армії. 1,5 мільйона гривень, дозволь, як на мене, пристойна сума виділених коштів на 8-й полк спеціального призначення і на 140-й центр спеціальних операцій для, знову ж таки, зміцнення матеріально-технічної бази.